знаходитися в вашій галереї «Малянко». Дякую вам. Дякую. Всім дякую і запрошую в приміщення. У невеличкій залі Львівської галереї «Ікон Арт» кожна із іконографічних робіт Романа Василика відзеркалює основні віхи життя та духовний подвиг Йосифа Сліпого, розкриваючи перед глядачем його пастирську місію і важливу роль у розбудові національного життя українців. Автор виставки зумів розкрити образ патріарха як богослова, ісповідника віри, будівничого монашества та українського патріархату, зрештою, як духовного батька мільйонів українців. Виставка, яка називається «Заповіт патріарха Йосифа Сліпого в іконографії», це свого роду іконописна сповідь, в якій митець зумів показати усю велич духовного провідника церкви і національного лідера народу у час, коли нашу державу трактували як колонію. Прикметно, що експозицію іконографічних робіт Романа Василика відкрили саме зараз, у час війни, коли заповіт Йосифа Сліпого не втратив своєї актуальності, бо колись накреслені патріархові орієнтири залишаються чітким дороговказом для українського народу, який нині відстоює незалежність своєї держави. Після Львова іконографічна виставка народного художника України Романа Василика демонструватиметься на Тернопільщині у музейно-меморіальному комплексі Йосифа Сліпого у селі Заздрість, де 130 років тому народився майбутній патріарх, предстоятель Української греко-католицької церкви.